А от у столиці проаналізували, ким вигідніше працювати. Тут оприлюднили перелік найприбутковіших професій і, виявляється, найбільше заробляють не лише топ-менеджери та IT-спеціалісти. Тож, хто ці люди? Дізнавали журналісти «Правда тут». Статистика показує, що найбільші доходи в Україні отримують топ-менеджери, спеціалісти у сфері IT, керівники та фахівці з нерухомості. Утім, гідний заробіток і у сфері продажів, будівництва та архітектури. У цих галузях працівники отримують в середньому до 24 тисяч гривень. Також досить високооплачуваною є агрохімічна галузь та професії у сфері промисловості та виробництва. Утім, фінансова привабливість галузей часто відрізняється від інтересів молоді. Молоді люди на сьогодні більшість орієнтуються не так на високооплачуваність галузі, як на її перспективність і на певний спосіб життя, який є в цій сфері. Коли ми опитували школярів, які ж професії для них найбільш привабливі, вони називали в першу чергу журналіст, IT-спеціаліст, працівник сфери освіти, медик. От медик – це було таке відкриття. Експерти запевняють, коли молоді люди приходять до етапу вибору професії, розпочинається активний вплив батьків, які у свою чергу схиляють до більш перспективних спеціальностей. Серед них – юристи, економісти, банківські працівники та підприємці. Тим часом найменш популярні професії є у нафтогазовій та хімічній промисловості, хоча вони сьогодні є чи не найбільш прибутковими і затребуваними. Крім того, високі доходи отримують працівники аграрного сектору. Середній польовий агроном сьогодні може заробляти від тисячі доларів спокійно. І єдине, що спосіб життя людей у уявленні молодих людей, він досить відрізняється від способу життя IT-фахівця, але насправді це все є стереотипами. IT-сфера, вона набирає оборотів. І витиснути фахівців із ринку праці айтішників вже неможливо. Мають гарний заробіток. Звісно, не всі, а які вузькі спеціалізації мають певні знання. І за такими фахівцями, айтішниками, роботодавці навіть полюють. Є велика вірогідність, що зарплати в айті-сфері зменшуватимуться, оскільки ринок перенасичений такими фахівцями. Приходячи на перше робоче місце за отими захмарними тисячами доларів, реальність зустрічає там кількома сотнями і так далі. І щоб побудувати якусь, дійти до якоїсь високої зарплати, в айті на сьогодні потрібно дуже сильно боротися за це місце. Тож сучасний ринок праці досить різноманітний і непростий. Якщо час змінює тенденції заробітку в більшості спеціальностей, то фахівці, що стало отримують високий дохід, знаходяться на керівних посадах. Це можуть бути генеральні директори, комерційні директори, директори виробництва, начальники управлінь, департаментів. Також мають гарну заробітну плату фахівці IT-сфери. Якщо це фахівці з великої букви, ті ж самі юристи, економісти. Водночас найбільш неприбутковими професіями є роздрібна торгівля, охорона і туризм. За таку роботу, зокрема в Києві, платять до 12 тисяч гривень. Найгірше заробляють також двірники, прибиральники та молодші спеціалісти у кожній галузі. Разом з ними – вихователі, вчителі та лікарі, у той час як у Європі це найбільш шановані та найприбутковіші професії. Аби сучасна молодь робила правильний вибір, рекрутингові спеціалісти регулярно проводять профорієнтаційні заходи в закладах освіти. Юлія Уленець, Олександр Козуб. Новини «Правда тут».